Шановні жителі села Тюшка, усієї Міжгірщини, Закарпаття і всієї України в цілому. І ви, владу, просимо вас зберегти корпус школи, тому що це вимагає і говорить закон. Ми написали звернення у наш районний відділ освіти, у Закарпатський департамент освіти. І якщо потрібно буде, ми підемо далі, ми не зупинимося, тому що доля наших діточок, нашого майбутнього в наших руках.